Слава Україні! Розпочалася 158-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Бойовий, чисельний склад та характер дій угруповання противника залишається без особливих змін. Російські окупанти не припиняють завдавати авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках ситуація змін не зазнала. З метою сковування дій сил оборони знову продовжено терміни проведення заходів щодо перевірки бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь. Цього разу до 6 серпня поточного року. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати в прикордонних районах Брянської та Курської областей окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Веде повітряну розвідку БПЛА. Обстріляв із ствольної артилерії об'єкти інфраструктури населених пунктів Залізний міст Чернігівської та Журавка Сумської областей. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії вздовж державного кордону України, здійснює систематичні обстріли позицій наших військ вздовж всієї лінії зіткнення з метою утримання зайнятих рубежів та недопущення наступу підрозділів сил оборони. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Харків, Слатине, Питомник, Черкаські Тишки, Федорівка, Петрівка, Рубіжне, Моспанове, Перемога, Асіївка, Гусарівка та Чепіль. Вів повітряну розвідку БПЛА в районах Прудянки, Дуванки та Шаповалівки. Завдав авіаційного удару біля Старого Салтова. В напрямку Нова Гусарівка силами розвідувальної групи намагався уточнити розміщення позицій наших військ. Успіху не мав, група відійшла. На Слов'янському напрямку ворог здійснив артилерійські обстріли поблизу Андріївки, долини Краснопілля, Мазанівки та Адамівки. Вів штурмові дії біля Дмитрівки. Успіху не мав, відійшов. Безуспішно намагався застосувати диверсійно-розвідувальну групу неподалік долини. Зазнав втрат та відійшов. На Донецькому напрямку противник намагається покращити тактичне положення на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Веде штурмові дії за підтримки штурмової та армійської авіації. Намагається визначити систему оборони наших підрозділів. На Сіверському напрямку здійснював обстріли із артилерії біля Слов'янська, Сіверська, Виїмки, Спірного та Серебрянки. Завдав авіаударів неподалік Спірного та Григорівки. На Бахмутському напрямку вів артилерійські обстріли в районах населених пунктів Перевізне, Федорівка, Яковлівка, Покровське, Весела Долина, Семигір'я, Костянтинівка та Залізне. Завдав авіаударів біля Покровського та Бахмута. Штурмовими діями окупанти намагалися покращити тактичне положення у напрямках Роти-Вершина і Покровське-Бахмут. З втратами відійшли назад. Невдалою стала спроба до розвідки позицій переднього краю на напрямку Стряпівка-Соледар. Розвідувальну групу противника виявлено та знешкоджено. Зафіксовано ведення повітряної розвідки ворожими БПЛА біля Павлограда, Краматорська та Озерного. На Авдіївському напрямку окупанти обстріляли райони Новокалинового, Тоненького, Опитного, Водяного, Пісків та Невельського. Ворог завдав авіаційних ударів неподалік Авдіївки і Новоселівки. Вів штурмові дії у напрямку Веселе Піски та Лозівський Піски. Успіху не мав, відійшов. Противник задіяв для дорозвідки БПЛА в районі Покровська та Авдіївки. На Новопавлівському напрямку здійснював обстріли в районах населених пунктів Новомихайлівка, Павлівка, Шевченко, Золота Нива, Времівка та Новопіль. Авіаційні удари зафіксовано неподалік Степового і Малих Щербаків. На Запорізькому напрямку активних дій ворог не вів. Обстріляв райони Чарівного, Оріхова та Кам'янського. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Оріхова та Новояковлівки. На Південно-Бузькому напрямку ворог зосереджує зусилля
на утриманні зайнятих рубежів та недопущенні наступу підрозділів сил оборони на Криворізькому напрямку. Продовжує здійснювати вогневий вплив та авіаційні удари для сковування дій наших підрозділів. Вживає заходів з поповнення втрат та посилення військ. Здійснював обстріли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Осокорівка, Іванівка, Токареве, Нововоронцовка, Біла Криниця, Андріївка, Веселий Кут, Партизанське, Шевченкове, Благодатне, Українка, Прибузьке та Дніпровське. Вів повітряну розвідку наших позицій. В готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носія крилатих ракет морського базування. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо!